За останню добу COVID-19 підтвердився у 628 жителів Одеської області, з них 278 – одеситів та 350 – мешканців інших районів області. Загальна кількість інфікованих з початку пандемії на Одещині становить 31 270 осіб. За даними Одеської інфекційної лікарні, на стаціонарі перебуває 238 пацієнтів, з яких 105 у важкому стані. Цієї доби до лікарів звернулося 26 одеситів з підозрою на коронавірусну інфекцію. Результати ПЛР-тестування показали, що побороти недугу вдалося 144 жителям міста. Зазначу, що вже цих вихідних в дію вступає так званий карантин вихідного дня. Керівництво облдержадміністрації наголошує, що міська влада не може протидіяти постанові Кабміну, тому в Одеській області він також набуває чинності. Я дійсно сопереживаю всім суб'єктам господарювання, ресторанам, ТРЦ, кінотеатрам, які будут вынуждены не работать на этих выходных и на следующих до конца месяца, в принципе, на данный момент, да. И я знаю, что правительство разрабатывает всевозможные механизмы поддержки бизнеса. Однако мы должны на данный момент прервать вот эту цепочку распространения. Именно в связи с этим правительством был введен карантин выходного дня.